Це виборча дільниця в селі Кустин, що в Рівненському районі. Розташована вона в місцевому клубі. Роботу виборча дільниця розпочала вчасно. Загалом сьогодні тут проголосувати мають 1104 виборці. Зранку явка на дільниці була не дуже великою. Станом на 10 годину проголосували 100 чоловік. Втім, щохвилини бажаючих віддати свій голос тут збільшується. І о 8 годині ранку розпочалася робота. Ніяких надзвичайних ситуацій не було, поки що явка не така, як би хотілося. Це єдина дільниця, ще буде комісія йти з переносною скринькою для голосування. Люди, які приходять віддати свій голос, переважно сподіваються, що новий парламент буде проєвропейським. І найголовніше – вірять, що нові народні обранці зможуть припинити війну, яка вже впродовж декількох місяців триває на сході країни. Щоб було добре жити, ну що ж хочете? Чекаємо щось кращого, ніж було раніше. Хочемо європейської цивілізованої країни. Думаю, що зміни будуть на краще. Щоб не було війни, щоб було спокійно. Ну і, як сказати, покращення життя. За ходом процесу волевиявлення на дільниці слідкують 13 спостерігачів від партій та кандидатів. Тетяна Климчук, Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».